Твоя тінь приймає безжальні удари, ти рани прикрив кімоно. Знімальний процес, на майданчику тиша, сценарій хтось загубив. Слова підбирав і у собі залишив, свою роль насправді прожив. Стоїш на пероні, на поїзд чекаєш, вагони ковтають з речами людей. Коли говорити не кажуть, не знаєш. Складний епізод діалогу тіней. «Діалоги тіней» – так назвав свою першу збірку віршів кореспондент Суспільного та поет Тарас Бурак. Презентував її в креативному кластері на пошті. «Зрозумів, що та шухляда, в яку я пишу, переповнена. Її потрібно то кудись дівати, кудись виносити його на папір. Ну і воно так сталося. Я не нумерую вірші, тому що написання їх дуже цікаво також, тому що я кожного ранку, йдучи на роботу, пишу вірш. І якби я їх нумерував, то це був би просто календар». Тарас Бурок розповідає, у збірці ліричний герой веде діалоги з війною, любов'ю та філософією. Перший вірш, який увійшов до збірки, написав у 2008 році, каже поет. «Вірші на різну тематику. Там є трошки про війну. Ну, на війні не був, не бачив, але хлопці розповідали. Мій брат воює з початку повномасштабної війни. Також на багатьох різних сюжетах про хлопців, які воюють. Це бралося звідти. Писав вірші, ну, тож, як я це бачу. Частину з тих коштів, які я виручу за збірку, підуть на потреби підрозділу, в якому воює мій брат». На обкладинці книжки QR-код з посиланням на YouTube-канал Тараса Бурака з його поезією. Друг поета Тарас Рудакевич каже, підписаний на канал від початку його створення з 2017 року. «Він така людина, що дуже, дуже сором'язлива до своєї творчості, і він, йому, щоб розкритися, треба якийсь поштовх, щоб його люди підштовхували до якихось дій в його творчості. Тобто він писати вміє, він писати любить, але він переважно, його творчість щось була в шухляду». Прийшов на презентацію збірки військовослужбовець 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ ЗСУ на псевдо «Падре». «В окопах там про різне, і коли треба відволіктись, люди читають багато різної літератури. Попит, звичайно, є на там, якусь історичну, політичну тематику, але теж є місце і для художньої літератури. Я думаю, що вірші Тараса теж можуть сподобатись і тим, хто сьогодні боронить нас на першій лінії». Тарас Бурак видав збірку за власні гроші. Тираж – 500 екземплярів. Придбати збірку прийшла волонтерка Любова Тласюк. «Чесно, навіть не думала, що він така глибока і така різностороння людина. Вірші насправді дуже такі, що можна спіймати зміст з тої сторони, з якої ти захочеш його спіймати. Тому, ну, класний захід, цікавий, він такий собі простий, відкритий». Поет працює над наступною збіркою, яка називатиметься «Павутинні шляхи». Тетяна Панченко, Оксана Максимилюк, Оксана Галіаш, Суспільне новини, Тернопіль.